Не бійтеся, вони кусаються. Привіт, народ! Дякую за вашу активність в коментарях. За вашими проханнями ми зняли іще одне відео про напрямок High Heels. Учасникам треба було відгадати стиль танцю за моїми підказками. Доброго дня! Ви готові вгадати сучасний вид танцю? Да, готов. Цей танець танцюють на високих підборах і хлопці, і дівчата. Ваші варіанти? На хіп-хоп, як іде. Тіктонік. Тіктонік? Бальні танці. Та ні, з бальних там друге. Танго. Танго. Це парні танці на підборах. Сучасний. Танго. Ми вам покажемо відео, а ви спробуйте, можливо, по відео відгадати. Це ж найсучасніший від танцю High Heels. Виду танцю треба обов'язково високі підбори. І цей вид танцю танцюють і хлопці, і дівчата. Heels. Правильно. Що це за підстава якась? Вона зразу вгадала. Heels. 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 Так, ви відгадали. Heels.